Флешмоб «Українська пісня крокує світом» присвятили видатній американській співачці українського походження Квітці Цісик. Щоб долучитися, треба було записати пісню з її репертуару та викласти на свою сторінку у соцмережі з хештегом «Квітка Цісик конкурс». Серед учасників і Леся Задорожна, солістка Дніпропетровського оперного театру. Каже, вирішила приєднатися, бо захоплюється творчістю співачки. А ще вони з Квіткою землячки. Вона моя землячка, вона родом з Івано-Франківщини, Калуського району, села Пійло. А я Івано-Франківської області, Калуського району, села Копанки. Так що ми з нею землячки. Леся розповідає, Квітка Цісик – душа українського народу. Виконувати її пісні – одне задоволення. Тому жінка довго обирала, що заспівати. Врешті зупинилася на двох піснях. Вони їй найближче до душі. «Ой, казала мені мати» та «Ой, верше, мій верше». Ой, мамо, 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 та й водиченьки. Ой, мамо, мамо, та й водиченьки. Володимир Машнюк дізнався про флешмоб через соцмережі. Чоловік захопився Квіткою Цісик та її творчістю декілька років тому. Каже, попри те, що співачка народилася в еміграції, вона з повагою ставилася до свого коріння і все життя пропагувала українську культуру та історію. У Квітки Цісик дуже багато гарних, красивих пісень, і вона виконує їх просто бездоганно. Тобто, фактично, дуже важко іншим співакам повторити її манеру виконання. В її піснях завжди є душа. Вона співає душею. Голосом Квітки захоплювався американський шоу-бізнес. З нею працювали Майкл Джексон, Уітні Г'юстон та інші світові зірки. Унікальний тембр голосу співачки та елегантна манера виконання полонили мільйони українців. В день її народження до світового флешмобу долучилися мешканці багатьох українських міст. Зокрема, Кировограду, Києва, Луганську, Харкова, Львова та Дніпра. Знову зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко. Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».